Всім добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТR програма Прайм і я, її ведучий Айдер Мождабаєв. Говоримо, як завжди, як щовечора про війну, але з різних боків і в різних аспектах того, що відбувається з нами, з нашою країною просто зараз. Я дуже радий, що сьогодні погодився вийти з нами в прямі етери, відповісти на актуальні запитання людини, яка ще не була у мене в етері, і це мені теж цікаво. Ми дуже раді, що погодився і знайшов час з нами поговорити про війну. Валерій Гончарук, керівник департаменту виборчих технологій Агентства моделювання ситуації, доцент КНУ імені Тараса Шевченка. Пане Валерії, добрий день. Доброго вечора. Да, добрий вечір, точніше. Ну, просто нас дивляться не лише в Україні, не лише навіть в Європі, тому я так завжди кажу до доброго часу, який у вас зараз час. Пане Валерію, я хочу поговорити з вами, як з фахівцем, не на дуже приємну тему, яка під час війни багатьох дратує, ну, наприклад, мене дратує, але я хочу вашу думку знати саме професійно. Це стосується політичних ігор і взагалі політики під час війни, тим більше під час, фактично, ми зараз усі бачимо, в якому складному становищі опинилася Україна. Менше з тим, політичні рухи продовжуються, вони продовжуються і в Верховній Раді, і в інших гілках влади, і в публічному просторі, і в медіа, і в соціологічних опитуваннях тощо. Ось ваша така загальна думка. Що відбувається і наскільки це нормально для такого періоду часу? Прошу. Тут два аспекти треба відмітити. Перший аспект – це загалом політичні ігри, які можуть бути під час війни. А другий аспект – ми все ж таки говоримо в контексті української політики. І війна, не війна, все одно грає за своїми правилами. Об'єктивно ми отримали таку ситуацію, коли відбувається скорочення фактично політичної активності, зовнішньої політичної активності, з об'єктивних умов. Ми живемо в умовах правового режиму воєнного стану, а це накладає певні законодавчі зобов'язання. Це накладає такі зобов'язання, що не можна проводити вибори ані місцеві, ані загальнонаціональні, чи то парламентські, чи то президентські. Не можна проводити референдуми, не можна проводити жодні масові заходи, масові акції. Окрім того, наразі ми маємо закриті засідання Верховної Ради України, і ми, мається на увазі на рівні суспільства, дуже слабко орієнтуємося, що там реально відбувається в парламенті, як відбувається взаємодія між парламентом, Кабінетом міністром та президентом. Хоча і раніше ми особливо не бачили такої відкритості. Ми живемо в обмеженому інформаційному просторі, тому що діє єдиний загальнонаціональний телемарафон і практично телевізійна картинка в цифровому форматі монополізована. І нам показують дозовану інформацію, виходячи з того, що там в основному спікери провладної політичної сили, Офісу президента, і альтернативної точки зору немає. Але не маючи можливості мати отаку зовнішню активність, тобто проводити мітинги, демонстрації, якісь акції, партійні заходи різного гатунку, показувати ті ж самі телешоу, де ведуться різноманітні дебати на рівні антагоністичних і конкуруючих політичних сил, ми маємо підкилимну боротьбу, і вона виходить на поверхню. І таким чином дуже часто це виходить через Телеграм, якісь ресурси анонімного характеру, це вкид інформації, це плітки, це чутки, це соціальні мережі, це дуже часто фейкова, недостовірна інформація. Ми живемо так само в умовах пропагандистської війни зі сторони Російської Федерації, вона закидує сюди свої ПСО. І в цілому, звичайно, що ситуація виглядає не найкращим чином. Але головне, ті ж політичні гравці, які вони були до активних воєнних дій 22-го року, вони ж ніде не ділись. Тобто вони також існують в нашому політичному просторі. Вони намагаються вести якусь свою роботу. Хтось займається волонтерською діяльністю, хтось намагається десь там вириватися на західні майданчики, озвучувати позицію України, захищаючи її
намагаючись вести певну комунікацію. Хтось, власне кажучи, намагається вести роботу на рівні комітетів парламенту Верховної Ради України. І тому, звичайно, що така робота, боротьба ведеться, вона має звужений характер. І в цілому, що варто зазначити? Що внаслідок великих бойових дій ми не отримували головного того, що, наприклад, тут відбулося в Ізраїлі. Ми не отримали такої консолідації на рівні політичної еліти України. Це залишається фактом, і оця конкурентність, вона не завжди має здоровий характер, будемо так казати. Але виклики перед Україною значно більші, ніж наші внутрішні розходження, внутрішні суперечності. Їх ніхто не відміняв. Будемо казати так, що вони перенесуться на післявоєнний період і вже будуть виражатися в більш якійсь активній формі. Дякую за такий огляд, але зауважу, що до післявоєнного періоду нам треба ще дожити і в вигляді держави. Зараз загроза дуже велика, і це стверджують не лише наші аналітики, а стверджують і західні незалежні експерти різні. Тобто все на межі знаходиться ситуація, вона знаходиться на межі принаймні ще декілька місяців. Ми тут про це, може, поговоримо теж, про Сполучені Штати, про Польщу, яка погрожує взагалі закрити кордон для наших продуктів, принаймні. Вже це Туск, новий прем'єр, це каже. Про український, як ми вважаємо, і досі вважаємо, він публічно підтримує Україну. До цього теж дійдемо, але я ось цю програму саме з вами хотів почати з внутрішніх тем. Тому парламент, Верховна Рада. Останні новини. Я так читаю Єгора Чернєва, депутата, який дуже активно там допомагає фронту. Він взагалі такий патріотична людина, опікується армією. І вже там поспіль декілька його дописів, які цитують різні медіа, стосуються того, що він спочатку написав 2000 правок до закону про мобілізацію нового, потім 4000 правок, останнє це 4200 правок. І з перспективою розглядання цього закону ще місяць, тобто він набуде чинності ще там за місяць. А там взагалі невідомо що з оновленням Збройних сил, з ротацією, з поповненням. Там навіть не про ротацію йдеться, як військові кажуть, про поповнення йдеться зараз, бо бої запеклі йдуть. І ми всі це бачимо. Хоче хтось це бачити, хтось або не хоче. І сьогодні я був в етері телеканалу «Прямий», і там депутат від Європейської солідарності, просто забув його ім'я, перепрошую, сказав, що десь 2000 правок до закону внесено з боку «Слуги народу» фракції. Десь 400, за його словами, внесено від фракції «Європейська солідарність». І 2000, якщо це вірні, точні цифри, внесено від Тимошенко в партії, Батьківщина, від когось інше, від, не знаю, якихось там депутатів, але на загал, в цілому, точніше, це виглядає наступним чином, як на мене. Така кількість поправок, вона завжди свідчить, вам видніше, я прошу вас, ваш коментарі, перепрошую за таке тривале запитання, вона свідчить не про щире бажання покращити закон, а про бажання відтермінувати його ухвалення парламентом. А якщо так грубим словом сказати, але це я журналіст, я можу дозволити, це саботаж закону з боку депутатів. Моя особиста думка. А може бути, ви зі мною абсолютно не погодитеся, але я хочу знати, що думаєте про це ви. Там може бути ще одна достатньо очевидна причина – це сама якість запропонованого Кабінетом міністрів законопроекту. Тому що з самого початку, коли Кабінет міністрів дав цей законопроект, то його Верховна Рада навіть відмовилася розглядати. Його повернули назад. І, в принципі, за нього ніхто не хотів брати відповідальність. Ані президент, ані парламент, ані Кабінет міністрів. Що здавалося би простіше? Фракція «Слуга народу» має 235 депутатів. Цього більше, ніж достатньо для ухвалення будь-якого законодавчого рішення на рівні Верховної Ради України. Є Кабінет міністрів, який сформований більшістю «Слуги народу», є президент, який був обраний від цієї політичної сили. Будь ласка, подавайте свій текст законопроекту, який ви вважаєте
ідеальним або оптимальним на даний момент, і за нього голосуйте. Але якщо на урядовий законопроект сама ж фракція «Слуги народу» подає свої правки, то знову ж таки виникає питання, що чому ж ви не узгодили ці правки з Кабінетом міністрів до того, як Кабінет міністрів подавав узгоджений свій варіант. Очевидно, це ж питання комунікації і питання подання. А проблема спамів, вона виникла не зараз. Але ця ж Верховна Рада вже показувала, яким чином можна з ними боротися. Тому що, маючи більшість, однопартійну більшість, в принципі, спікер і Разумков, попередній спікер, лідер колишньої «Слуги народу», і Стефанчук показували, що можна дуже швидко відносно швидко проходити там ці різноманітні правки, незважаючи на них, голосуючи там дуже в швидкій формі. В принципі, технологічно це можливо, вже такі приклади були. Але ж тут же ж правильна теза піднімається, що якщо немає політичної волі ухвалювати цей законопроект, якщо є внутрішні суперечності, якщо немає бажання брати за це все відповідальність, то і виникають такі проблеми з додатковими правками, з відтягуванням. А давайте ще згадаємо позицію президента, яка була озвучена на останній прес-конференції. Він вже говорить, там озвучилася проблема цих правок великої кількості. І президент сказав, що нехай депутати розбираються і несуть за це відповідальність. Тобто президент вже апріорі знімає з себе відповідальність за ухвалення цього закону, який дійсно абсолютно є непопулярний, тому що він не вирішує питання ротації, а він збільшує категорії населення, які по суті можуть підпадати під мобілізацію. А головна проблема на сьогоднішній день – це проблема озброєння. Нема в Україні достатньої кількості зброї. Ми не маємо на сьогоднішній день тієї допомоги, військової допомоги, які мали там на 22-й рік, на початок 23-го року. І як даний законопроект вирішить цю проблему? На що з'явиться зброя додаткова, озброєння? Ні, цього не з'явиться. І питання, наприклад, виробництва вітчизняного озброєння, ресурсів вкидання туди, також закон не вирішить. Тому проблема, вона реально об'єктивно існує. Існують на майбутнє непопулярні рішення, і ми повинні розуміти, що в умовах війни не може бути таких, знаєте, яскравих, красивих кроків, рішень. Ні, ці рішення будуть непопулярні. І дійсно вони не додаватимуть рейтингу ні парламенту, ні президенту, ні Кабінету міністрів. Але так чи інакше треба брати на себе відповідальність, тому що уникнути цього буде неможливо. Ну і ми ще одне повинні враховувати, що з великою ймовірністю після того, як в Російській Федерації 15-17 березня вже остаточно завершиться це передвиборче шоу з Путіним, він може піти на велику мобілізацію. І на це також треба буде давати відповідь. І треба розуміти, що нашою мобілізацією, ми його мобілізацію не перекриємо. Тут треба ухвалювати якісь якісні рішення і треба працювати на зовнішній арені з нашими партнерами, тому що без їхньої допомоги, без озброєння там цього сучасного, нам на ті ризики і виклики, які є зі сторони нашого східного сусіда, відповідати буде дуже і дуже складно. Пан Валерію, багато ще додаткових питань я понаписав собі тут. Запитаю таке, але є таке ніби дрібне, але суттєве запитання. А які рейтинги? Я перепрошую. В нас що, вибори? Вони готуються до виборів? Хто готується до виборів? Може, їх взагалі не буде, якщо ми втратимо нашу державність. Про які вибори йдеться? Просто коли я це читаю, мені не зрозуміло це. Знаєте, опитування, ті, що публікуються, мають такий зовнішній характер, вони ж рейтинги якраз ні політиків, ні партій не озвучують, вони визначають рівень довіри, рівень антидовіри. Ну, це ми цілком розуміємо, що така гра, тому що якщо тобі довіряєш цьому політику, це не означає, що ти за нього проголосуєш. Ну, типу, знаєте, так, питання алкоголіків радянських. Ти мене поважаєш? Ну, так, звучить. На зразок такого, да. І це така достатньо умовна гра. Але цілком зрозуміло, що індикація відбувається. Є дуже багато закритих опитувань. І коли, наприклад, відбулася
відставка Залужного, то президент же так чітко логічно і не пояснив, а чому ж Залужний пішов у відставку, чому пішли там ці генерали в відставку. І от одна з причин називається те, що рівень довіри до Залужного достатньо високий, навіть вищий, ніж до президента. Очевидно, там проводять певну кореляцію з можливими президентськими рейтингами. Але ви правильно зазначаєте, що зараз про це взагалі не час говорити. Зараз у нас абсолютно інші виклики. І дійсно ми не знаємо, коли закінчиться війна, як вона закінчиться, і зрештою на якій території там доведеться проводити ті вибори. І головне, щоб там не було, як вже бувало в українській історії, уряд в екзилі. Так? Але це ж не відміняє природу політики і політики. Вони залишаються, вони є рейтингозалежними, вони цим живуть, вони розуміють, що оця якби електоральна підтримка це не лише просто моральна їхня підтримка і надає наснаги, це можливість продовжувати своє політичне життя в майбутньому. Тому оці речі вони не скидаються. Вони просто-напросто виходять з якогось публічного простору, але залишається на рівні закритої соціології, залишається на рівні аналітичних центрів, штабів, і це в принципі цими речами достатньо серйозно переймається. Ну і ми бачимо це внаслідок певних кроків, в тому числі кадрового характеру, які ми можемо так чи інакше пояснювати саме певними електоральними заздрощами, які є. Ну, в першу чергу, ми зараз говоримо про кого? Про владу, тому що вони мають більш широкі механізми впливу на ситуацію. Пане Валерію, ви згадали про те, що нам вкрай необхідна зброя, і брак зброї дуже впливає на поле бою, і ми це бачимо. І кожен щодня щось захоплюють росіяни, десь просуваються, і наступ іде майже по всьому фронту, і це така реальність, брак боєприпасів. Але існує брак людського ресурсу, людей, які будуть забезпечувати армію, які будуть воювати, які здатні воювати, яких треба підготувати. Там, здається, мінімум закладено 3 місяці в проєкті, щоб людина йшла воювати не як м'ясо, а як людина, яка підготовлена, знає, куди бігти, що робити, як окопуватися, як поводитися там, тут. Ну, це професійні такі військові речі. І навчаємо ми військових наших і за кордоном, Британії, Німеччині, Франції, тощо в інших країнах. Але Конгрес США гальмує фактично постачання нам зброї, вкрай необхідної. А Верховна Рада України, ну, разом наш політикум, ще раз, я не вірю, що 4200 правок – це про відповідальність, це про щось інше. Це таким просто моє враження. А свою частину то ми не виконуємо. І причому я чомусь не чую від представників влади і навіть від депутатів опозиційних фракцій чесної розмови, що якщо навіть буде зброя, Путін оголосить мобілізацію, на яку ми не можемо відповісти арифметично таким самим чином і такою самою кількістю. А з чим ми матимемо справу? Ось Конгрес нам дає зброю, а людей не вистачає на логістику, на тилові потреби, на фронт я вже не кажу про там штурмові дії, захист, танки, літаки тощо. Чому ця проблема не поставлена? Чому перед суспільством, ну я не звинувачую там, не узагальнюю там марафон поганий. Насправді ця ейфорія така, вона існує на інших каналах, і не лише залежно безпосередньо від держави, там тощо так. Держава нам пропонує такий, я б сказав, непереконливий оптимізм стосовно майбутнього. Але я щось не бачу, ну перепрошую, ознак того, я вихіду з цього не бачу. Тобто тут навколо мінуси. А в чому плюс? На що розрахунок, якщо, нехай там ще місяць полежить закон у парламенті, нехай ще на місяць відтягнеться навчання, поповнення армії тощо. Чому так? Тут проблема насправді комплексна, тому що коли ми говоримо про зброю, про людей, треба також розуміти, що цих людей певна кількість, навіть у ті цифри, які озвучували, 500 тисяч, там навіть хай 300 тисяч, ми їх так чи інакше виймаємо з реальної економіки.
Тобто це, по суті, достатньо серйозний удар не просто по економіці, а по тій же самій соціальній структурі суспільства. Тому що це і там водії метро, і різні професії, життєво необхідні професії. Цих людей треба одягати військову форму, їх треба харчувати, їх потрібно лікувати, їх потрібно десь розміщувати для того ж самого навчання. І це дуже серйозна і колосальна проблема. Але коли ми говоримо про озброєння, то сучасне якісне озброєння, ту ж саму дронову революцію, ми кількістю людей не перекриємо. Тобто ми не зможемо замінити літаки F-16 якоюсь кількістю озброєних людей. Ні, це невелика кількість, це достатньо високі професіонали, яких дійсно треба готувати. І те саме, що стосується по іншим видам сучасного озброєння, яке дійсно дозволяє нам і топити російські кораблі на Чорному морі, і відігнати їх уже туди, до Новоросійська, і відкривати нам зернові коридори. А на землі дійсно нехватка снарядів призводить до того, що ми можемо втрачати величезні території. Але ж тут так само Росія просувається шляхом винищення просто-напросто цих територій. І тут так само не питання просто людей, тут питання зброї, відповідної зброї, щоб нам наші гармати там вистрілювали, і вони просто-напросто не могли дострілювати до наших позицій. І коли ми кажемо, що настала криза в взаємостосунках з Сполучених Штатах Америки, яка викликана, зрозуміло, що внутрішніми там питаннями. Тому що це за великим рахунком не українська проблема, вона стала нашою вітчизняною проблемою, тому що ми це все відчуваємо на собі. Але ж так само Конгрес США не надає допомогу Ізраїлю. А там що не так? Що там Ізраїль вже не так зробив? Там же ж заморожені кошти і Тайваню, який є стратегічним партнером США, і з яким в США є відповідні домовленості, договори підписані. Тому це проблема комплексна, і просто-напросто нам треба розуміти, що треба ті нестачі озброєння закривати за рахунок Європейського Союзу, окремих країн, які мають нарощувати потужності, так, і які можуть закуповувати ту зброю за кордоном, про що говорив президент Чехії, казав, що да, є десь там якісь можливості, треба шукати, треба нарощувати власні можливості. Але щоб ми також розуміли, що насправді ж мобілізація на сьогоднішній день відбувається. Є відповідний закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І з 2014 року в нас почалася війна з Російською Федерацією. Там пройшло декілька хвиль мобілізації. Зрозуміло, що масштаби тієї початку війни, вони не такі, як сьогодні. Але відбувалася мобілізація в 2022 році, і ніхто не ставив питання, що не вистачає військових озброєння. А проблема почалася, коли було ухвалено популістське рішення змінити всіх керівників ТЦК. І внаслідок цього ця робота загальмувалася. Тому що самі ТЦК, вони максимально зараз обережні. Для того, щоб їх не звинувачували в корупції, вони йдуть таким шляхом. Вони не можуть з якихось об'єктивних причин, наприклад, мобілізовувати людей, але вони не можуть фактично там і відмовлятися. І таким чином відбулася стагнація. Тому тут, бачите, наклалося декілька речей. З одного боку є об'єктивна втома, з одного боку, звичайно, що ті, хто з самого початку пішли вже на фронт і там зараз воюють і не можуть бути демобілізовані. Але є і організаційні прорахунки. І я ще раз зазначу, що той закон, який має бути ухвалений про мобілізацію, оці прорахунки не вирішить, тому що в нас не з'являться якісь нові ТЦК, в нас не з'являться якісь нові військово-лікарські комісії, в нас не з'являться якісь нові якісні люди. Це будуть ті самі люди і та сама організація. Якщо ми не врахуємо ті прорахунки, які були зроблені, то буде відбуватися так, як відбувається, хоч з новим законом, хоч з старим законом, хоч з якісно якимось новітнім і суперсучасним законом.
Ну, ви маєте рацію абсолютно, пане Валерію, але дивно, що закон, який був би не те, що я не сказав би навіть новий, а актуалізований під потреби війни абсолютно іншого типу. Це безпрецедентна війна. І це сюрприз такий був для багатьох європейських навіть країн. Вони не знають, як адаптовуватися до цього, адаптовувати суспільство, економіку тощо. А ми про це майже 2 роки не згадували. Навіть дискусії такої не було в суспільстві. Зараз дискусія в такому дусі йдеться, про які ми вже згадали. Так, дива не буде, але просто його треба модернізувати. Треба якісь рамки поставити більш-менш справедливі, чіткі, зрозумілі суспільству. Але цей процес відтерміновується щотижня, ще на тиждень, ще на тиждень, ще на тиждень. Ну, про це ми вже, я думаю, нашим глядачам причини зрозумілі завдяки вам. Я хочу так, може, останнє, а може не останнє запитання про внутрішню політику. Новина про те, що Офіс президента подає, я не знаю, виправте мене, як це називається, заяву, не знаю, до Конституційного суду про конституційність знаходження президента на посаді, ну, можливо, і парламент депутатів на посадах своїх, після конституційного терміну, який закінчується, так, першого президента, потім у парламента, але згідно з законом про воєнний стан. Питання, що тут незрозуміло? Якщо в законі написано, що під час війни, воєнного стану не можна проводити вибори і якби легітимність просто автоматично продовжується, що тут доводити? Навіщо це робиться? Я просто не розумію. Все ж нібито читати всі ж вміють. Ну, дійсно, така дивна трошки постановка питання. Чомусь воно зацікавило лише самого президента, Офіс президента. Тому що ні в Верховній Раді України немає таких якихось питань, тому що народні депутати вони також можуть подавати позови до Конституційного суду, і вони неодноразово це робили. Ні в інших якихось Та інституціях. навіть у суспільства, пане Валерію, немає запитань. Та от я просто соцопитування дивлюся, ну 70% це така ну чітка більшість каже, ну які вибори? Ну, ясно ж. Тому що є з одного боку правова складова, і тут про що говорити, тому що є дійсно конституція, яка обмежує проведення виборів Верховної Ради України в умовах воєнного стану. А є законодавство дійсно про правовий режим воєнного стану. Там чітко сказано, що ніяких виборів, ніяких референдумів, ніяких навіть мітингів не допускається. Є закон про виборчий кодекс. Там також чітко статті по всім виборам, і по місцевим виборам, і по виборам президента. Там чітко це все розтлумачується. Є низка інших законів. Ну але дійсно є ж фактична складова. Ми б то, можливо, якби навіть дуже сильно захотіли провести вибори. А як фактично ми будемо ці вибори проводити? Як ми будемо організовувати роботу виборчих комісій? Де ми цих людей зараз беремо? У нас зараз реально немає цих списків виборців, тому що виборці, значна частина перемістилася. Ми не знаємо, ну, там великий хаос в цьому сенсі. Є внутрішні переселенці, є багато людей за кордоном. А головне питання безпеки. Ми не можемо на сьогоднішній день гарантувати безпеку. Ми не будемо робити вибори в укриттях для того, щоб люди туди приходили. Тому що загибель хоч однієї людини на одній дільниці – це вже величезна трагедія. Дійсно, ця тема дещо закинута ззовні, і будемо так відвертими казати, що саме Офіс президента ще минулого року спробував цю тему розкачувати про проведення виборів. Президент давав інтерв'ю західним журналістам про те, що якщо ви дасте нам кошти, ми проведемо вибори. В нас цих коштів немає, але вона не зайшла. В суспільстві її дійсно не підняли. Тому що є, знову ж таки, крилата фраза «не на часі», це дійсно на сьогоднішній день не на часі. Ні, в нас немає ні можливостей таких проводити ці вибори. В правовому плані, там хоч Конституційний суд, хоч куди завгодно подавай, ситуація, в принципі, цілком зрозуміла. Чи можуть її експлуатати там ці ж самі російські якісь на рівні ПСО? Можуть, так вони можуть за будь-яку тему розкачувати, але вона в українському суспільстві, знову ж таки, вона не зайшла і вона не зайде. І ніхто після 31 березня не буде ставити питання про легітимність, нелегітимність, тому що такий стан фактичний речей.
І в цьому сенсі в нас існує загальносуспільна домовленість, загальнополітична домовленість, тому що восени минулого року керівники фракцій, всіх фракцій Верховної Ради також там підписали спільну заяву про те, що вони не будуть піднімати тему виборів, про те, що вони погоджуються, із фактичним станом речей. А дійсно ці питання треба вже переносити на післявоєнний період. І тут можна навіть більше того сказати, що коли в нас війна закінчиться, ми ж так само відразу вибори не зможемо провести. Тобто це об'єктивна ситуація. Що треба буде якийсь певний перехідний період для того, щоб принаймні з'ясувати ситуацію, налагодити якось життя, і для того, щоб ми хоч зрозуміли, скільки в нас тут є об'єктивно українців перед тим, як робити якісь достатньо такі серйозні політичні перегони. Ви знаєте, багато йшлося про створення для посилення легітимності влади в цілому усіх гілок, так? Створення деякого уряду національної єдності. Або в прямому сенсі, або в сенсі якоїсь там, я не знаю, якоїсь ради людей з різних фракцій, партій, такого кабінета національної довіри. Ось ви згадали там на початку нашої розмови про Ізраїль. Там політична боротьба теж не зупиняється, і теж багато ворогів політичних в Нетаньягу тощо, але не стоїть питання на порядку денному, чи ми хочемо, щоб наша держава існувала, чи не хочемо. Хочемо, так? І ми хочемо. Але в нас це є абсолютно не упорядковано ніяк. А на вашу думку, в якийсь спосіб можна створити щось на кшталт хоча б уряду національної єдності, щоб заспокоїти людей, які розхитують ситуацію, про це ми теж поговоримо пізніше трохи, щоб заспокоїти суспільство, щоб дати зрозуміти і з Заходу, що в нас немає такої боротьби політичної. Це ж дуже такий шторм був поганий для держави у зв'язку з цим 3, здається, там інформаційними хвилями про заміну Залужного. Так, це ж не сприяло сталості підтримки України з боку західних партнерів і давала козирі і аргументи путінським політикам на Заході. Будь-які кроки по демонструванню єдності української нації є на сьогоднішній день вкрай важливі. Це має бути чітка демонстрація єдності військового і політичного керівництва країни. А там були проблеми про те, що ви згадували. Там ці інформаційні хвилі проти Залужного, вони абсолютно були недоречними. І президентові треба було показати абсолютну єдність і розуміння, і співпрацю з Залужним як керівником штабу, керівником Збройних сил України. Ця єдність має бути продемонстрована на рівні політичних еліт. Не може сьогодні бути там ні влади, ні опозиції. У нас повинна бути єдина, дійсно, політично згуртована команда. Незважаючи чи хто вчора був владою, хто вчора був опозицією. Ця єдність має бути продемонстрована на рівні політичного керівництва держави та громадянського суспільства. І громадські авторитети, які є, ті, які волонтерством займаються, ті, які є авторитетом в різних сферах, вони також повинні демонструвати цю єдність. І головне, коли ми говоримо про уряд національної єдності, то сьогодні, знаєте, є абсолютна необхідність мати Міністерство закордонних справ національної єдності. Тому що в нас там дуже серйозні проблеми. І нам треба використовувати весь той дипломатичний досвід, корпус колишніх міністрів закордонних справ, колишніх дипломатів, фахівців своїх справ, для того, щоб вони працювали за кордоном, для того, щоб вони підтягували, по суті, наших потенційних партнерів. Є там урядові партії, а є опозиційні партії на Заході. Є, як ми розуміємо, що демократи, а є республіканці. І з ними треба також працювати. Ті, хто має досвід, ті, хто мають контакти. А в нас таких людей насправді багато. І треба забувати, хто де там колись і при якому президенті був міністром, чи замміністром, чи дипломатом. Весь цей досвід треба використовувати. Але наразі ми маємо таку ситуацію, що в нас немає в багатьох країнах послів. Причому в стратегічно важливих країнах, таких як те ж саме Сполучене Королівство, це вкрай важливий для нас партнер, який є одним із лідерів надання допомоги. І така ситуація по багатьох країнах. Але чому важливе те саме Сполучене Королівство? Тому що сьогодні уряд
консерваторів Ріші Сунак і президент Зеленський говорить, і ми абсолютно довіряємо цій інформації, що він може будь-яку хвилину зняти слухавку і позвонити Ріші Сунаку. Так от, до 28 січня наступного року в Великобританії мають відбутися парламентські вибори. І сьогодні за опитуваннями лейбористи вдвічі випереджають консерваторів. У них зараз на 15% більше голосів, там щось за 40, а там десь 20 з хвостиком у консерваторів. І консерватори не дуже близькі до політичного такого дуже серйозної поразки. Близькі. І це вже говорить про те, що нам уже сьогодні треба вже працювати із лейбористами для того, щоб не втратити цю країну. І таких напрямків є насправді дуже багато, і той потенціал, який має Україна, насправді не використовується. Тому зараз тут не до вибору гравців, треба включати всі можливі механізми. І дійсно те, що єдність для нас є передумовою можливості зберегтися, і що по окремим там клаптикам в нас нічого не вийде, то це об'єктивна ситуація. Тут хоча б треба подивитися на історію України. Що було в нас за часів козацької доби, коли кожен гетьман змінював політику, Хмельницький там Росія, потім Виговський говорив про Польщу, потім Мазепа говорив про Швецію, і вони всі один одному там суперечили. А ми повинні враховувати період визвольних змагань 17-18 років, коли в нас було УНР, коли в нас була директорія, коли в нас був гетьманат, і от закінчилося те, чим закінчилося. Зараз нам потрібно показувати абсолютно зрозумілу єдність на всіх фронтах, на економічному, на політичному, і ще раз зазначу, на зовнішньополітичному, тому що це для нас є вкрай важливим. Ну, тоді продовжимо, пане Валерію, про зовнішню політику. Така потужна була заява Макрона про те, що Європі треба розглядати. Причому це він зрозуміло, що сказав за підсумками зустрічі там 20, здається, лідерів європейських країн, НАТО і ЄС, що Європі треба розглядати і такий варіант, як застосування своїх військ на території України, ну, в разі вкрай неприйнятного для нас і для Європи сценарія. Одразу після цього почалися спростування, там і просто випереджає один одного Шольц, Байден, ще хтось там з європейських лідерів. Я вже не кажу там про Орбана, Фіцо тощо. Сказали, ні, ми ніколи не відправимо в Україну війська. І це мене просто, чесно кажучи, накрило дежавю таке, коли перед вторгненням вони хором майже переконували Путіна, що вони ні в жодному разі не будуть захищати Україну до останнього, а якщо він переможе, ну тоді добре, ну нехай, так? Це звучало принаймні так. Зараз є такі аргументи, що вони це кажуть для внутрішньої аудиторії, тобто вони не дають Путіну стверджувати в своїй пропаганді, що країни НАТО воюють проти Росії, що це не Третя світова, і ми не хочемо Третьої світової війни, кажуть і Шольц, і Байден і інше, але те, що сказано, те вже сказано. Навіщо Макрон це сказав? І чи дійсно, в принципі ж політики, вони ж, це ж не рибки гупі, вони мають і пам'ять мати, і розглядати абсолютно всі сценарії, і навіть найгірші сценарії. Ось було неочікувано для багатьох, але в принципі я чекав, що колись ця дискусія, вона колись буде публічною, колись буде винесеною на загал, бо такі розмови я чув від іноземців. Ну, що ви думаєте про це? Ну, є ж певний, знову ж таки, історичний досвід, тому що коли почалася Друга світова війна, то Великобританія і Франція оголосили війну Німеччині. Але війна чомусь точилася на території Польщі, і жоден солдат ні Великобританії, ні Франції на територію Польщі не ступив. Так прийшлось воювати на своїй території, і французи це дуже прекрасно знають. А на голови Сполученого Королівства полетіли бомби і ракети, ну і не гірші, ніж сьогодні, там летять сьогодні нас на Україну. Да, зрозуміло, що фактично оця тепла ванна, в якій живуть європейські країни, вона є відчутною, і ми розуміємо їхній комфорт, тому що війна в Україні
все ж таки вони співпереживають, вони намагаються допомагати. Але брати якусь більш активну участь тут уже зрозуміло, що своя сорочка ближче до тіла. Але Макрон, він ну якби його слова треба оцінювати раціонально. З цієї точки зору, це не просто якийсь красивий жест, красива така постановка питання, що давайте будемо там можливість розглядати, воювати на території України, захищати український народ. Справа в тому, що немає військ НАТО, немає військ Європейського Союзу. Є війська конкретних країн, є війська Збройні сили Франції, є Збройні сили Німеччини, є Збройні сили Угорщини, Словаччини і так далі, і так далі. От і в тому там числі там Сполучених Штатів Америки. І кожна країна, входить вона в Європейський Союз, чи в НАТО, чи не входить, вона самостійно може ухвалювати для себе рішення, як, в якій ролі, в якій місії вона буде брати участь чи не допомагати Україні. Хтось допомагає зброєю, хтось допомагає фінансами, хтось допомагає медикаментами. А інструктори країн, різних країн, країн-членів НАТО, вони є в Україні. Вони вже тут так чи інакше присутні. Чи може бути більш широке представництво, наприклад, там для підтримки тих же самих патріотів, якщо їх кількість збільшується, зростає, для інших якихось технічних складних засобів, для обслуговування літаків, та це буде неминуче, якщо ми будемо збільшувати там цю продукцію. Налагодження військового виробництва, там також буде необхідна фактично присутність представників. Але Франція, на відміну від багатьох країн, вона має реальний інструмент, механізм. А це механізм називається іноземний легіон. У них є ця одиниця. Це не французи, тобто там, коли ми кажемо, що французи будуть десь там іти і гинути, це абсолютно професійні військові, вони беруть участь в багатьох гарячих точках і вони зрештою можуть виконувати якісь там спецоперації. Так само, як елітні якісь частини з інших країн, так само можуть використовуватися в такій ролі. Зрештою, ми маємо Чорне море. Якщо питання там сухопутних операцій до складно статне питання, закрийте нам Чорне море від російських кораблів, щоб вони фактично звідти не стріляли, щоб ми могли абсолютно нормально налагодити там провезення наших товарів і відчувати себе в безпеці, щоб росіяни не грабували наші судна. Зрештою, є Туреччина, яка також зацікавлена в такій постановці питання, щоб Чорне море не перетворювалося там на Сомалі. Хоча і там, уже на Чорному морі, ми дуже багато чого зробили. І повинно ж бути так само стратегічне мислення, що якщо росіяни достатньо швидко, впевнено будуть просуватися до кордонів Європейського Союзу, до кордонів НАТО, то завтра може опинитися така ситуація, що всі ті збройні утворення, які є сьогодні в Україні, російські, вони опиняться на кордоні країн Європейського Союзу. І хто і як буде стримувати? І тут же діє яке загальне правило, що якщо ви не хочете там воювати на власній території, ну, то, будь ласка, воюйте на території якихось сусідніх держав, дбайте не про нашу безпеку, а про свою безпеку. Так, пане Валерію, зрештою, ніхто не хотів воювати ані в Першій світовій війні, ані в Другій світовій війні. Це все вимушені були події. Апріорі ж ніхто не хотів воювати, в принципі. Але коли поставав вибір воювати, дійсно, про що ви кажете, на своїй території і дивлячись на те, що на окупованих територіях робить Росія тут, тобто це жах, так? Якщо уявити таку площу абсолютно винищеної території, так, і перенести там на Польщу і уявити собі, що така полоса землі зруйнована абсолютно, тут може бути, що і дійсно це треба розглядати, краще для них буде. Тобто їм все одно тоді, в найгіршому розвитку подій, їм доведеться відповідати своїм виборцям, навіть тим фермерам польським, до яких ми ще дійдемо, що ви хочете, щоб на вашій території, щоб ось тут, на ваших полях, або ні. Так, і тим більше, що тут повинна бути чесна розмова на рівні політикума європейських країн і на рівні політикума та населення цих країн. Тому що правда полягає в тому, що сьогодні розглядається варіант, коли професійні військові
можуть гіпотетично брати участь, посилювати якісь українські напрями. А завтра постане питання, коли, от як ви сказали, отим польським фермерам доведеться воювати не професійним військовим, а польським фермерам. І тут треба бути знову ж таки відвертими. От якщо, наприклад, завтра Росія нападе на одну будь-яку країну НАТО, яку позицію займуть ці країни? Згадана Угорщина, згадана Словаччина, які зараз висловлюють дуже таку пацифістську політику по відношенню до Російської Федерації. Яку позицію займуть оті фермери, чи може вони там квазі якісь фермери, які стояли з плакатом, що Путін прийде там і порядок наведе, і так далі. Що вони підуть воювати проти Росії, десь якусь іншу країну, та вони в своїй країні, не факт, що будуть воювати проти Путіна. І в цьому сенсі, знову ж таки, треба розуміти, що от зараз є шанс, можливість зупинити цього диктатора, а те, що він зупинятися не збирається, те, що він не збирається зупинятися там, як він каже, на тих 4 областях, які він окупував, або навіть не купував, а що там писав свою конституцію, що він буде рухатися далі. І якщо йому розв'язують зелене світло, дадуть можливість, то він зайде у Балтійські держави, він буде йти далі. І хто буде тоді зупиняти цього Путіна? Хто буде, які країни конкретно нам? Яким шаленим коштом? Я вже не кажу, у порівнянні з нинішнім, так? Я вже не кажу про людський ресурс, тощо. І взагалі, от ви згадали, що в НАТО ж це організація фактично паперова. В неї немає Збройних сил. У блоку немає Збройних сил. І рішення, згідно з статутом, ухвалює кожна країна окремо, а там такі країни різні. Туреччина, ви згадали вже згадані вами 2 країни. Інші абсолютно не зрозуміли, як будуть вирішувати це питання. І ніхто не знає, чи буде Франція, або Німеччина, або Америка. Тим більше Америка, враховуючи нинішні обставини всередині Сполучених Штатів, воювати, наприклад, за Естонію, або Латвію, або Литву, або Польщу. І тут постає таке питання, якщо цей союз, при тому там консенсус потрібен для деяких рішень, тобто за фактом, Путін, я думаю, зараз розраховує на те, що в разі нападу його на будь-яку країну нічого не буде, принаймні декілька місяців. Будуть усі там хитатися, висловлювати занепокоєння, узгоджувати якісь рішення, резолюції, голосування, а він буде просто жерти землі країн, до яких він може дотягнутися. І, до речі, тут треба згадати таку початкову умову, коли він напав на Україну повномасштабно вже, так? Він же сказав, давайте прибирайте ваше НАТО за кордони 97-го, здається, року. Тобто фактично, 97. Так, фактично, давайте, Польща виходить з НАТО, Балтія виходить з НАТО, там ще декілька країн, тобто такий пояс безпеки він собі, а насправді потенційну таку площу для експансії. Це ж було в 40-му році, коли він ставив ультиматуми Балтійським країнам, і вони були вимушені під тиском того, що обставин в них не було армії, і достатньо її зараз не було у порівнянні з Росією. Впустити свої війська, фактично впустити ніж не в спину навіть, а в серце своє. І вони загинули як держави на тривалий час. Чи може бути повторення такого сценарію? І чи розуміють європейці, хоча б ті європейці, які близькі, які межують з Росією, я маю на увазі Польщу, Румунію, країни Балтії, країни Скандинавії, що, може, треба якийсь там союз створювати поза НАТО або всередині НАТО, так просто за логікою, країни скандинавські, країни Балтійські, Польща, Україна, Румунія, про Угорщину, хоча не Фіцо, цей Орбан сказав, що я не хочу мати кордонів з Росією, це небезпечно. Тобто він якусь таку позицію почав займати, таку дивнувату. Там далі Чехія, просто назвав ті країни, які безпосередньо під загрозою першого або другого удару росіян знаходяться. Що ви думаєте про те, чи можуть такі союзи скластися природним чином, через обставини, через загрозу, або ні? Ми маємо об'єктивну кризу питання міжнародного права і міжнародних організацій ООН, ОБСЄ, але не повністю показали свою недієздатність. Ми маємо серйозну проблему безпекового характеру, тому що на сьогоднішній день дійсно постало риторичне запитання, а потім вже НАТО, фактично чи зможе ця організація консолідовано діяти і протистояти
коли одна Північна Корея може дати більше снарядів, ніж всі країни там Європейського Союзу і НАТО разом узяті. Постало питання кризи в контексті Сполучених Штатів Америки. Тому що якщо Трамп вже такі провокаційні речі закидає, що там ми вирішимо вийти з НАТО і ведіть свою колективну безпеку, як там хочете, як вважаєте за потрібно. І ця ситуація, вона на сьогоднішній день виглядає не лише як суто якась фантастична, гіпотетична. Це ми могли там щось до 22-го року так розмірковувати. Сьогодні ці сценарії абсолютно вони читаються і є цілком можливими для реалізації. І саме тому, що відчуваючи небезпеку зі сторони російського сусіда, НАТО збільшилося. І Фінляндія долучилася. Ну і будемо сподіватися, що після рішення угорського парламенту Швеція також стане НАТО і буде частиною цього великого альянсу. Я не думаю, що зараз потрібно говорити про якісь якісно інші формати безпекового характеру, тому що все ж таки в НАТО є особлива роль Сполучених Штатів Америки. Ну, наприклад, те ж озброєння, яке виготовляється, Європа не здатна його виготовляти в такій кількості. І без Сполучених Штатів Америки НАТО – це вже не НАТО. А Сполучені Штати Америки – це в тому числі і ядерна парасолька, чого, по суті, Європейський Союз зробити не може, тому що, бачите, Сполучене Королівство, воно вже ж не є членом Європейського Союзу, але кількість там тих одиниць атомних і Франції, і Сполученого Королівства, вона незрівнянна з Сполученими Штатами Америки. А от разом вони можуть там робити паритет з Російською Федерацією. Тому військовий потенціал США, він величезний. Але той же Макрон, він же ж правильно ставить порядок денний. А що, дійсно, якщо США виходить, то нам треба перебирати на себе цю ініціативу. Нам треба розглядати якісь альтернативні варіанти. Нам треба збільшувати випуск озброєння. Взагалі, пане Валерію, дивіться, як Макрон, який виглядав до останнього, до початку повномасштабного вторгнення найлегковажнішим там із таких лідерів великих країн, а він зараз став таким найстратегічнішим лідером. Він думає насправді про реальність, про можливе майбутнє. Да, така ситуація цього вимагає, що якщо США зараз втрачає лідерство в цьому питанні, якщо не можна покладатися на Сполучені Штати Америки, якщо Сполучені Штати Америки сьогодні заморозили підтримку Україні, а я ще раз зазначу, Ізраїлю, стратегічному партнері, а якщо завтра постане питання агресії проти якоїсь країни НАТО в Європі, в європейському континенті, ми переконані, що нижня палата представників... Ніхто не переконаний. Ніхто. 100%. От не проголосують, от не нададуть такої позиції. Ми ж знову ж таки історично говоримо, що 39-й рік, що починається Друга світова, а що Сполучені Штати Америки? А Сполучені Штати Америки не втручалися до тих пір, поки 8 грудня не бомбанули їхній Перл-Харбор японці, і вони вимушені були оголосити війну Німеччині внаслідок того, що Німеччина була союзником Японії. Слухайте, пане Валерію, а чи не Німеччина першою оголосила війну Сполученим Штатам після того, як... І вони вимушені були фактично долучитися не від гарного життя. І ось по суті ми розглядаємо сьогодні ситуацію, що можуть бути абсолютно різні сценарії розвитку. Що сьогодні небезпека є реальна, і що війна сьогодні вже триває на європейському континенті. При тому, що масштабна війна, при тому, що вже по країнам НАТО стріляли, принаймні долітали ті ракети. А вони долітали до Румунії, вони долітали до Польщі, і більше того, громадяни Польщі вже загинули внаслідок падіння тих ракет. А як відреагували ці країни? А вони спробували зробити вигляд, що нічого не було. Коли білоруські гелікоптери залетіли на територію Польщі, їх не помітили. Так буде ж та сама ситуація, що коли Росія відверто десь там стрельне чи почне бомбувати якісь міста, а там же ж країни Балтійські, вони невеликі, це десь щось... Слухайте, пане Валерію, тут взагалі така ситуація, вона була б гумористичною, якби вона не була дуже серйозною і небезпечною. Ось, наприклад, Росія нападає на країни Балтії. Наприклад, їм вдається відрізати там з Калінінградської так званої області і з території Білорусі так званої, відрізати 3 країни, і залишається лише морський шлях, який дуже ненадійний в сучасних умовах з розрахуванням сучасної зброї.
А спікер Джонсон каже, а ми на канікули. 2 тижні у нас тут канікули, а за 2 тижні немає ані Латвії, ані Литви, ані Естонії. А потім Путін каже, ну слухайте, ну ви повернулися з канікули, я тут провів якусь роботу, давайте домовлятися про Польщу. Так. І більше того, за ті 2 тижні вони вже проведуть референдум і вже проголосують про приєднання до Російської Федерації, покажуть, і ще й будуть спостерігачі там від Альтернативи для Німеччини, будуть аплодувати і казати, що там Гут, Вальдемар Гут, так і все правильно зроблено. І більше того, в нас в Україні величезна кількість населення виїхала, так? І там жінки виїхали, і там є. А що буде з тими європейськими країнами, які взагалі не налаштовані на спротив, на якийсь, для яких комфорт є вищою мірилом? Та там просто-напросто на наступний день пів Польщі не буде, да? Вони виїдуть. І об'єктивно, там, от коли ми кажемо, що ми хоч можемо якісь там мобілізаційні резерви задіювати, так з європейців цих мобілізаційних резервів ніхто ж задіяти не зможе. Тому що вони всі за можливістю десь вірять, і при тому ж зараз ж ментальність така космополітична. Так? Тобто кордонів немає кордонів. Немає кордонів. Їх же ніхто не побудує ні за рік, ні за 2, ні за 3. І ті укріплення, які там, лінії Суровікіна, які ми зараз там цих копаємо, це ж в Європі нічого такого немає і бути не може, вони не побудують. Вони будуть на рівні Європейської комісії домовлятися, мовляти Угорщину, щоб якісь кошти виділили на наступні 10 років для будівництва якихось там кордонів. Отак буде розгортатися ситуація. Але повертаючись до цього питання міжнародної безпеки, чи треба створити якісь нові структури, очевидно, що треба реформувати існуючі структури. І ті правила, коли одна країна має право вето, що на рівні Європейського Союзу, що на рівні НАТО, це абсолютно безперспективний шлях. Треба змінювати правила. Тому що в сучасних умовах, в умовах необхідності ухвалювати достатньо швидкі рішення, а оця гра в плюралізм, в демократію, в врахування всіх думок може закінчитися дуже і дуже погано. І приклад тієї ж Угорщини, яка фактично може тримати на гачку весь Європейський Союз, це достатньо показова історія. Але європейці так само вчаться. Тому що давайте згадаємо 2 роки тому назад, що говорив Шольц, що говорив Макрон, і вони вчаться на наших, на жаль, помилках, на нашій крові. Зрозуміло, що нам хотілося би мати набагато більшу підтримку, набагато більше розуміння, але вони принаймні розуміють, що якщо будуть проблеми серйозні з США, що їм доведеться так чи інакше перекривати ту допомогу, яку нам надавали наші американські партнери. Залишається буквально 2 хвилини. За моєю версією, це буде версія питання. Вступ Швеції до НАТО збільшує шанси того, що Швеція буде активніше нам допомагати, більше віддавати зброю, в тому числі літаків, дуже якісних грипенів цих. А ви, може, у вас якась своя думка є, що дасть НАТО Швеції, що Швеція дасть НАТО, і що це може дати нам? Це сильний крок, це сильне приєднання, як Фінляндія, так і Швеція, тому що в них реально достатньо потужна військова техніка, в них достатньо така армії гарно побудовані. А головне, що психологічно, вони близькі до Балтійських держав і розуміння таке, що таке Росія. Тому що в Іспанії, в Португалії дуже, чим далі від Росії, тим менше якось розуміння ситуації. Їм здається, що Росія це десь там далека, це там Сибір, ведмеді, це романтика якась пов'язана там з якимись письменниками чи там якимись композиторами. Але ж це ж далеко не так. І в цьому сенсі, що психологічна готовність до спротиву в них набагато вища, і те, що ми там співпрацюємо із Норвегією, там величезний резерв, хоча вона і не є Європейський Союз, але вона показує, що там і по зброєнню. І я думаю, що нам в цьому контексті, можливо, треба апелювати не стільки до НАТО як колективного органу, а скільки тісно співпрацювати з конкретними країнами. Фінляндія, Норвегія, Швеція, Данія, Німеччина, Франція, треба з ними систематично працювати, і ми тоді будемо сподіватися на загальний наш результат. Він не буде таким, оптимістичним, що всіх побили, всіх побивали, всіх перемогли. Ні, це буде достатньо складний, важкий шлях.
буде багато жертв з нашого боку, і ми знову ж таки так само повинні морально бути до цього готовими. Знаєте, найприкріше в цій ситуації те, що знаєте, це ситуація з цією Третьою світовою війною, вона, в принципі, потенційно, і яка, на мою думку, вже йде, вона дуже дивна, тому що таких сил, як у Гітлера, Путін не має. Але нерішучість, але процедури, але демократія. Ну, будемо надіятися, що все це наступними місяцями виправиться. Дякую вам, пане Валерію, за участь. І Дякую. дякую нашим глядачам за увагу. Дивіться ТР далі.